Олександрія вперше в своїй історії вийшла до півфіналу Кубку України з футболу. І здолати на стадії 1/4 їй вдалося не абикого, а чинного володаря трофею – київське «Динамо». Матч-відповідь 1/4 Кубку України з футболу між Олександрією та київським «Динамо», який і вирішував долю путівки до півфіналу, відбувся 6 квітня на стадіоні «Ніка». І хоча господарем матчу була київська команда, однак шалена підтримка уболівальників підганяла вперед саме олександрійців. З перших же хвилин зустрічі було зрозуміло, що Олександрія відсиджуватися в обороні не збирається. На 11-й хвилині гарну нагоду вразити ворота киян отримав Денис Гармаш, однак м'яч пролетів над поперечиною. Динамівці намагалися взяти гру під свій контроль, але на 25-й хвилині зустрічі кутовий біля воріт «Динамо» вивів Олександрію вперед. Історичний гол, як виявилося пізніше, прямим ударом у ближній кут воріт забив Артем Чорній. На початку другого тайму Артем Чорній мав нагоду відзначитися вдруге в воротах суперника, однак загрозу вчасно ліквідував Домагой Віда. А на 53-й хвилині матчу кияни залишилися у меншості. На другу жовту напрацював Сергій Рибалка і залишив поле. Пожвавити гру мав Андрій Ярмоленко, який вийшов на заміну. І дійсно вже за дві хвилини кияни мали нагоду забивати Олександрії та врятували Новак і Штанга. Олександрійці могли забивати і другий гол. Спочатку після невдалої передачі Віди м'яч перехопив Василь Грицук і віддав його на Віталія Пономаря. Але той не зміг переграти голкіпера. А пізніше все той же Рибка завадив відзначитися у своїх воротах Сергію Кулішу. У підсумку, після напруженої боротьби Олександрія сенсаційно здобула перемогу над київським «Динамо» з рахунком 0-1 і вийшла до півфіналу Кубку України з футболу. Сьогоднішній ваш війде в історію часопису нашого клубу, як один з самих вирішальних, самих принципових і самих яскравих матчів. Вітаю ще раз один одного. Олександрії сьогодні свято. Ніхто не спить. Музика, співи, сила, честь, футболівка Олександрія! Головного тренера Олександрії Володимира Шарана на післяматчевій прес-конференції зустрічали оплесками. Я дуже радий, що ми знов-таки, не зважаючи на поразку в чемпіонаті динамівців з рахунком 0-2, і сьогодні ми знов-таки влаштували дуже велике свято для наших вболівальників. І, мабуть, після цього матчу у нас прибавляться ще вболівальники України, які дійсно, скажімо так, переживають за Олександрію, за невеличке містечко, яке дійсно з гордістю може представляти прем'єр-лігу. І ми це знов-таки доказали в сьогоднішньому поєдинку, що неможливого не буває. Свого суперника по півфіналу Кубку Олександрія дізнається вже завтра, 8 квітня. О 12-й годині відбудеться жеребкування цієї стадії турніру.